У цьому триповерховому приміщенні унікальний для Хмельниччини соціальний центр. Він призначений для юних краян від 2 до 18 років з особливими потребами. Це ті, кого називають сонячні діти, а також діти з ДЦП та аутизмом. Натхненником появи закладу став обласний благодійний фонд «Карітас». Щодо самого центру, то в ньому буде кімната фізичної реабілітації, тобто вона вже є фактично, соляна кімната, сенсорна кімната, буде працювати психолог, логопед-дефектолог, масажист. Зводили соціальний центр за кошти прихожан, греко-католиків та меценатів, зокрема із-за кордону. Орієнтувалися на подібний заклад у Фастові. Отримати допомогу тут зможуть діти та молодь зі всієї Хмельниччини. Ми будемо відкриті для всіх потребуючих. Це не означає, що, як би то сказати, що тут буде стояти. Я не думаю, що тут буде стояти черги цих дітей потребуючих. Ми будемо старатися доповнити і різними такими фізіологічними, фізіотерапевтичними засобами, які будуть тут вживатися, в цьому центрі. Зараз у центрі триває набір персоналу, поки не вистачає 20% необхідних фахівців. Але обіцяють, до кінця липня заклад запрацює. За 15 років існування благодійний фонд «Карітас» долучився до багатьох програм. Це і проект «Діти вулиці», і соціальне таксі для візочників, завдяки якому люди, деякі з яких роками не залишали домівку, отримали можливість жити насиченіше. Є цікавий проєкт в різних трьох напрямках, хтось не зробить. І зараз оце і соціальний центр, і праця з молоддю на превенцію. Тобто ми працюємо превентивно з сім'ями, які є в кризових ситуаціях, які хочуть подолати цю кризу. Бо ті сім'ї, які не хочуть долати цю кризу, знаєте, скільки би не вкладати, це є гроші в бездонну яму. До речі, у соціальному центрі реалізують інклюзивну програму, де в одній групі перебуватимуть діти з особливими потребами та діти з неблагополучних сімей. Таким чином тут планують формувати толерантність. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.